За роки незалежності в Україні понад 20 разів вибухали склади боєприпасів. І після анексії Криму та початку війни на Донбасі військові склади стали вибухати ще частіше. Що ж стояло за вибухами? Ворожі диверсії чи, власне, нехлюйство? Один з перших вибухів стався 10 жовтня 2023 року на складах 52-ї механізованої бригади, де зберігалося близько 3000 тонн артилерійських боєприпасів у місті Бахмут Донецької області. Тоді полум'я знищило 10 із 17 складів. Вибухнуло майже 3000 тонн снарядів. Хто ж був покараний? По 8 років ув'язнення тоді отримали начальник служби ракетно-артилерійських озброєнь майор Володимир Бевс і начальник складу номер 14, із якого почалася пожежа, прапорщик Валерій Ботнар. Також суд позбавив їх військових звань. Встановлено, що військовослужбовці за допомогою зварювання різали металоконструкції на складі для продажу. За даними слідства, пожежа почалася через розрізання рейок на відстані 40 сантиметрів від ящиків із боєприпасами. Наступні масштабні вибухи сталися у 2004, 2005, 2006 та 2007 роках. Склади в Новобогданівці Запорізької області горіли 4 рази. 6 травня 2004 року почалася перша пожежа на артилерійських складах військової частини А-2985. Майже 90 тисяч тонн боєприпасів, зокрема для систем «Град», «Смерч» і «Ураган», вибухали протягом кількох днів. Радіус розльоту досягав 40 кілометрів. Евакуювати довелося понад 1500 людей. 23 липня 2005 року о 17:20 через високу температуру повітря загорівся склад на 257-й базі зберігання боєприпасів. О 20:54 детонація снарядів уже припинилася. Поранення тоді дістали 5 осіб. Причиною вибухів було самозаймання димової міни під дією високої температури навколишнього середовища. У 2006 році на складах у Новобогданівці 4 рази виникали пожежі, але їх швидко вдавалося локалізувати. 9 серпня 2006 року знову прогримів вибух. Склад загорівся, людей знову довелося евакуювати. Останній вибух, але вже без пожежі, стався 18 травня 2007 року під час знищення боєприпасів. Як встановили пізніше, раптово спрацювали ті снаряди, що були пошкоджені під час попередніх пожеж. Хто ж покараний? Причиною пожежі в 2004 році назвали куріння поблизу місця зберігання боєприпасів. Своїх посад позбулися тоді начальник Генштабу Збройних сил України Олександр Затинайко і головнокомандувач сухопутними військами Петро Шуляк. У 2008 році за службову недбалість та необережне поводження з боєприпасами суд засудив до 6 років позбавлення волі колишнього начальника Новобогданівської військової частини Сергія Лілова та рядового Олега Сєліна. Представника корпорації «Співдружність», яка займалася утилізацією боєприпасів, Бориса Курбатова, до майже 2,5 років позбавлення волі за службове підроблення. 2008 рік. Пожежа на складі, де зберігалося 95 тисяч тонн боєприпасів у місті Лозові, Харківська область. Вибухи почалися о 18:10. Евакуйовані всі жителі в радіусі 3 кілометрів від складів. Наступного дня через пожежі вибухнула газорозподільна станція. Загасити пожежу вдалося через 3 дні, але вибухи боєприпасів тривали до 11 вересня. Був поранений охоронець одного зі складів. Зруйновані будівлі на території військової частини, школа та кілька найближчих будинків, розташованих поблизу. Пожежа знищила тільки частину боєприпасів. Розмінування 2/3 арсеналу відбувалося ще протягом кількох років. Тоді винними суд визнав командира частини Олексія Полякова та його заступника Олександра Заїку. За версією слідства, вони не розпорядилися вчасно прибрати біля складу звалище, на якому почалася пожежа. Але в 2009 році військовий апеляційний суд Військово-морських сил України в Севастополі відпустив Полякова за амністію. За півроку до цього суд звільнив Заїку. Він попросив амністію на підставі того, що у нього на утриманні літні батьки.
Далі почалася серія вибухів вже після анексії Криму Росією та початку війни на сході України. 29 жовтня 2015 року загорілися склади Міноборони з боєприпасами в місті Сватове Луганської області. В арсеналі, за даними Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, було орієнтовно 3,5 тисячі тонн боєприпасів різної модифікації. Через пожежу вони почали вибухати. Снаряди розривалися в межах міста. Загинуло 3 військових і 1 місцева жителька. Відстань від складів до найближчого житлового будинку становила всього 300 метрів. Була оголошена евакуація. Тоді ж, за фактом вибухів, було відкрито кримінальне провадження за статтею «Тероризм». 2017 рік. У Балаклії Харківської області приблизно о 3-й ночі, 23 березня, почалися вибухи на арсеналі боєприпасів. Рятувальні служби провели евакуацію місцевих мешканців. Пожежу вдалося остаточно загасити до 26 березня. Над очищенням території навколо складу сапери працювали приблизно місяць. Унаслідок вибухів постраждало 5 осіб, загинуло 2 жінки. Тодішній міністр оборони Степан Полторак повідомив, що пожежа знищила 70% боєприпасів. Там саме по арті, по ракетах було дуже-дуже багато всього. Дуже багато. Зараз снарядів в нас би було запасом. Тоді ж Степан Полторак заявив, що основною версією причини вибухів на складах боєприпасів у Балаклії є теракт. Пожежа могла статися внаслідок диверсії. За його словами, перед вибухами на складі в Балаклії було чутно гудіння апарата, схожого на безпілотник. Тодішній міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, що підпал арсеналу є прямим актом агресії Росії. Це були операції, які проводила насправді російська розвідка, російські ДРГ. Інша справа, що наші чомусь тоді не могли їм так чинити гідний опір. А так Росія готувала, склади вибухали не випадково, звісно. Це була ціла стратегія. Тому ми розуміємо, що не в 2014 році прийшло в голову Путіну напасти, не в 2022-му його вимусили там наше бажання вступити до НАТО. Ні, вони готувались потрохи, готувались дуже-дуже довго. 2017 рік. Калинівка. На арсеналі Збройних сил України під Вінницею ввечері 26 вересня сталася надзвичайна подія. Почали вибухати снаряди. Повітряний простір у зоні вибухів над Калинівкою Вінницької області в радіусі 50 кілометрів тоді закрили. Причиною пожежі і вибухів боєприпасів на 48-му арсеналі стала диверсія. Це було підтверджено доказами і висновками експертиз. Після 2013 року и в Украине, и не только в Украине были взрывы загадочные, и не только загадочные, когда был след очевидный. Если я не ошибаюсь, было и в Болгарии, и в Чехии. Это было с большой вероятностью, это были диверсии. Тем не менее, мысли о том, что надо бы с Украиной что-то делать, сегодня есть свидетельство, что у Путина появились, в общем-то, достаточно быстро после его прихода к власти, или вернее так, достаточно быстро после того, как он эту власть укрепил, в начале нулевых годов первые признаки, да что там говорить, даже без признаков. Сегодня под действием Путина очевидно, что эта мысль, видимо, у него присутствовала всегда, даже когда он был еще миролюбив и говорил правильные слова где-нибудь в начале нулевых годов. Миролюбив относительно, потому что Чечня тому свидетельство. І не Україну єдиною. Державне бюро розслідувань у 2023 році довело причетність російських спецслужб до вибухів у 2014 році військових складів також у Чехії, де зберігалася зброя для України. А також вже остаточно довела, що вибухи на складах у Сватовому Луганської області у 2015 році були виконані руками російських диверсантів. Один з них безпосередньо керував БПЛА, яке скинуло вибухівку на Сватово. Це громадянин України з позивним «Старт», який у 2014 році приєднався до терористичної організації «Луганська Народна Республіка», а згодом почав працювати на російські спецслужби. Недооценивать диверсионную деятельность России как в Украине, так и в других странах касательно боеприпасов, их складов и производств не стоит. И, кстати, сегодня очевидно, что любое предприятие, любое место, где производится что-то ради войны, является приоритетом для России. Любым способом Россия попытается нанести по такого рода целям удар, будь то ракетами, будь то диверсией, будь то еще что-нибудь. Ну а в прошлом, безусловно, после начала, после захвата Крыма и так далее, все, что было тогда, стоит в первую очередь рассматривать через призму возможной диверсии.
Також спецслужби Чехії ще у 2021 році отримали докази причетності офіцерів Російської служби зовнішньої розвідки та Головного розвідувального управління до вибухів боєприпасів у селищі Рбєтіце в жовтні та грудні 2014 року. Тоді чеська поліція оголосила у розшук вже всесвітньо відомих любителів солберських шпилів Анатолія Чепигу та Олександра Мишкіна, які у жовтні 2014 року приїжджали до Праги, а також у Злінський край, де розташована Рбєтіце.